спортивний каскад. Поганяти м'яча на новому спортивному майданчику відтепер можуть вихованці дитячого садка «Катруся». Тут урочисто відкрили спортивну територію на поліуретановій основі. Тут можна бігати, грати баскетбол, грати в футбол. Тут можна дуже гарно веселитись. Мені подобається майданчик, тому що можна грати в хованки і бігати, і стрибати. Мені він дуже подобається, бо тут можна займатися спортом, бігати, грати в футбол і баскетбол. Нині дитячий садок «Катруся» – один із найбільших в Івано-Франківську. Тут виховуються близько 300 дошкільнят. Дотепер фізкультурою вони займалися безпосередньо на території ДНЗ. Нам цей майданчик вкрай був потрібний, тому що ми тут проводимо волейбол, баскетбол і різні ігри. Оце ми присвячуємо футбол у День захисту дітей. Старші групи. Настав час для змістовного дитячого дозвілля, кажуть у мерії. Дотепер всі зусилля спрямовували на ремонт мереж, заміну покрівель та вікон у садочках. А цього року руки дійшли до облаштування спортивних майданчиків на території навчальних закладів. Такі сучасні майданчики спортивні потрібно робити в кожному дитячому садочку для того, щоб дітки з самого раннього дитинства розуміли, що займатися спортом можна красиво. Вони хотіли би це робити. І коли вони бігають, наприклад, по такому майданчику, то більше з'являється власне того такого, знаєте, дитячого гарту і бажання бути здоровим. Минулого тижня сучасного футбольного поля дочекалися учні 25-ї школи. Наступним заплановано урочисте відкриття в ЗОШ номер 22. Для дітей має бути комфортність в займанні фізичною культурою і спортом. І коли немає таких майданчиків, коли немає можливості, а діти наші граються на бетоні, чи, скажімо, в тих умовах неналежних, ну, про яку ми можемо говорити, сучасну освіту чи сучасне дошкільне виховання. Здоров'я нашої нації – це одна з найбільших цілей в нашому житті. Ми повинні створити умови в наших роддомах, ми повинні створити в наших школах, садочках такі умови, де будуть виростати здорові діти, де будуть виростати щасливі діти, які стануть потужними діячами української нації. Якщо ми зробимо наших дітей такими, то в нас буде велике майбутнє. Першими новий спортивний майданчик випробували найстарші вихованці «Катрусі». Тут вони зіграли у футбол. Оксана Семко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.